Привіт, друже! На зв'язку Ростислав Романів, і сьогодні маю таку енергію, запал. По одній простій причині. Хочу сьогодні запросити амбітних, класних людей, показати нам, що ви саморозвиваєте, що ви маєте ціль більше, ніж задовільняти потреби роботодавців. У вас є амбітність така, впертість, ви хочете розвивати свої проекти. Тоді вам до нас. Я скажу один приклад з Ігор Мозку. Ми щомісяця проводимо ігри Мозку, які з Олегом Мудрим. Я, Руслан Романів та Олег Мудрий. Проводимо їх постійно для того, щоб додавати аудиторії більше запалу, більше мотивації. Тобто дивитись і ділитись інформацією з тими людьми, які хочуть чогось більшого. Віталій Іванов – людина, яка захотіла написати книжку на іграх мозку минулого разу. Це тепер мій товариш. Віталій, привіт, якщо ти дивишся це відео. Він вже з допомогою наших підтримок з Олегом Мудрим починає формувати свою книжку, до половини вже дійшов за 2 тижні. Тобто, він склав план, склав ціль, побудував табличку і зробив це. Відповідно, я бачу, що це людина, не просто слово, яка сказала, що я хочу. Коли ми з ним домовились і пожали один одному руки, я сказав, що буду його контролювати. Контролювати в тому напрямку, щоб він мені скидував інформацію, слідкувати за його даними. І він почав це робити. Він діє, працює. Дивлячись на його життя, його такий лайфстайл, він постійно допомагає також людям. І мені подобається допомагати людям, і йому. І ми з ним таким чином генеруємо, товаришуємо. Тобто ми в рапорті такому, так званий рапорт у нас створюється. Я в цьому відео запрошую кожного відвідати наші ігри мозку, побачити нас, якщо ми вам будемо імпонувати, якщо наші погляди на життя вам будуть подобатись, і ви нам розкажете свої проекти, свої погляди, будемо співпрацювати, тому що, на жаль, людей, які справді бажають реалізувати не словами, словами багато хто сильний, а діями свої наміри, будь ласка, ми запрошуємо вас в команду, особливо я буду з вами товаришувати, давайте подружимось, додавайте мене в друзі в Фейсбуці, ВКонтакті, списуємось і робимо більш щасливе життя, як і для себе, так і для всіх оточуючих на цій планеті. Тому що все починається з нас. Якщо вам сподобалось це відео, або ви бажаєте комусь дати його подивитись, виберіть, будь ласка, ту людину, яка це заслуговує. Гарного дня, щасливо!